Так, як вас звати? Віктор. А прізвище? Радчич. Охарактеризуйте, будь ласка, гру сьогоднішню. Ну, на мій погляд, гра була дуже цікава, з великою кількістю м'ячів. Думаю, що для нашої команди не вистачило просто гравців з лавки запасних. Якщо б було б у нас ще 2-3 гравці, які змогли б нам допомогти з замінами, то я думаю, сьогодні результат був би інший на нашу користь. Зрозуміло. Один із ключових наших гравців в першому таймі отримав травму, тому якби у нас взагалі не залишилось ні однієї заміни, тому вони просто за рахунок своїх змін, за рахунок того, що в них було дві четвірки, вони, в принципі, нас перебили в другому таймі. Так, в принципі, ні в чому ми не поступалися і зіграли сьогодні досить добре. Все сподобалось за виключенням результату. Добре, удачі вам в подальших матчах. Дякую за інтерв'ю.